Привіт! Мене звати Ірина Колотило, і я одна із засновниць Витік Арт Колектів. Сьогодні ми з вами знаходимося на виставці «Future is Now». Це групове шоу 5 українських новоприбулих художників у Канаді. Роман Дарійчук, Анастасія Чумак, Віолетта Скрипник, Михайло Чернов та Марта Колотило. Тема виставки – це майбутнє, що відбувається вже тут і зараз. Вона є продовженням нашої першої експозиції, яка відбулася в серпні. Ми досліджували спогади про майбутнє. Future is now – це про те, що ми є тут. Ми є зараз, і ми будуємо своє майбутнє вже сьогодні, спираючись на спільний культурний код. Мене звати Віолетта Скрипник. Я одна з організаторів та кураторів цієї виставки, на якій також представила свої роботи. 4 мої роботи, як ви бачите. Я працюю з кольорами та текстурою. Мені подобається і завжди подобався імпресіонізм як стиль. І, можливо, якісь елементи в моїх картинах ви також можете розпізнати. Я практично не використовую пензлики, я працюю з мастихіном. Я люблю накладати фарбу на полотно. Також використовую олійні пастелі. Мені дуже подобається, як вони накладаються на канву, хоча зазвичай пастелі наносяться на папір. Це була моя перша робота з цієї серії, найбільша. Я люблю думати про саме цю картину як перехід з реалістичного стилю в абстракцію. Тому що якщо звернути увагу на певні секції цієї картини, вона майже не відображає предмети реального світу, скажімо так. Але якщо трохи відходити, можна побачити вазу і якісь, скажімо так, квіти. Мені дуже подобається абстракція, і я вважаю, що наступну свою серію я сконцентрую саме на абстракції. Мене звати Марта Колотило, я одна з засновників Витік Арт Колектів та художників, які представлені на цій виставці «Future is Now». Біля мене серія моїх робіт. За основу своєї роботи на межі я взяла фотографію, яку я зробила кілька років назад в Україні. Це вікно, вид зсередини. І саме на цій живописній роботі ви можете побачити якраз саме цю межу. Того, що темно-сірий фон – це наше минуле. Жовтий колір – це наше сьогоднішнє, теперішнє, де ми зараз стоїмо. І, відповідно, блакитний колір – це колір неба, майбутнє. Моя серія робіт «Вікна», вона зв'язана з тим, що зараз відбувається в Україні, так як дуже багато будинків втрачають вікна. І перше, що відбувається, коли бомба потрапляє, так, це вибиваються шибки і в квартирах немає вікон. Якраз події, зв'язані з Україною зараз, вони дійсно надихають тут творити, робити і показувати канадійцям і, знову ж таки, різним людям з різних країн світу, розповідати про війну, що вона відбувається, показувати, що таке українське сучасне мистецтво, щоб вони знали про нас і не забували за ці події. Бо, на жаль, дуже багато хто з канадійців думає, що війна закінчилась. І наша задача – показувати і розказувати. Отримувати від них якусь підтримку та допомогу. Мене звати Анастасія Чумак, я художник-ілюстратор. Працюю в основному в діджиталі, а також є художником з візуальних ефектів для кіно. Моя картина називається «Плин часу». Ця виставка присвячена часу загалом, і я завжди уявляла концепт часу як таку спіраль вверх. Це дерево життя, яке символізує нашу реінкарнацію, наше життя, яке проходить через декілька вимірів. Один з них у мене присвячений червоним кольором, такий як гнів, а потім всі інші, і це завжди як рух по колу. Також у мене тут є пташки, це журавлі, які символізують наші сумніви і regrets,
які тягнуть нас вниз, і тільки ми вирішуємо, чіпити нам верх чи ні. У нас є весло для того, щоб обирати шлях і напрям. А загалом вся концепція, ідея в тому, що навіть якщо ми думаємо, що ми рухаємось в ту колу, насправді це завжди спіраль вверх. Я думаю, я в кораблику рухаюсь вгору, вище, вище. Перед вами роботи художника з Києва Михайла Чернова. Любов до мистецтва у Михайла з'явилася ще в ранньому віці. Будучи підлітком, він почав захоплюватися графіті. Пізніше Михайло закінчив Київський національний університет будівництва та архітектури, а також відвідував уроки малювання в Національній академії мистецтв. Велику роль у житті Михайла відіграв його дідусь, який був відомим художником-монументалістом і посприяв подальшій творчій кар'єрі художника. Михайло назвав свій стиль академічним вандалізмом. Академічний, тому що, як ви бачите, за основу він бере класичний академічний натюрморт і додає елементи графіті, які надають його роботам динамічності та сучасності. Його велика картина під назвою «Ukrainian Ceramics» – «Українська кераміка» зображує предмети – глечики. Деякі з них художник привіз з України. Дві менші його роботи він класифікує як ескізи, але в них також присутній елемент графіті, нанесений спрей-фарбою. Варто зауважити, що таке цікаве поєднання двох зовсім різних стилів і напрямків у мистецтві робить роботи Михайла унікальними та такими, які стирають розмежування між класичним студійним мистецтвом та вуличним стріт-артом. Одна з Михайлових робіт під назвою «Джин і тонік», яка була в експозиції нашої попередньої виставки «Memories of the Future» в музеї Шевченка, була продана в перший день виставки «Future is Now» і зараз зберігається в приватній колекції.